Виявити небезпеку і захистити містян. У Дніпрі провели тренінг для патрульних. Експерти вчили правоохоронців знаходити в натовпі та на дорогах людей з ознаками алкогольного та наркотичного сп'яніння. Зокрема, говорили, на що слід звертати увагу та як правильно поводитися з такими людьми. До навчання долучилися з півсотні поліціянтів. Деталі у наступному сюжеті. Например, опий, да, это седирующий больше препарат, он вызывает заторможенность, он вызывает суженность зрачка, он вызывает сниженное давление, бледность кожных покровов. Для патрульних Дніпра провели тренінг. Фахівці обласного наркодиспансеру та центру соціально значущих хвороб навчали правоохоронців виявляти людей у стані наркотичного та алкогольного сп'яніння. Михайло Бабенко служить у патрульці понад 5 років, побував в десятках надзвичайних ситуацій. Каже, кожна виняткова. Тому переконаний, додаткові знання не завадять. Знати, мати такі знання – це дуже важливо. Сказати, що це легко, може вже це з досвідом, але є певні ознаки, за якими можна зрозуміти, що людина в стані сп'яніння. І по цим ознакам вже приймати якісь рішення, як з цією людиною розмовляти, як себе поводити. Тренінг для поліціянтів організували за ініціативи голови Координаційної ради з питань протидії поширенню наркотиків у Дніпропетровській області Михайла Кошляка. Навчання – частина обласної програми «Профілактика наркологічних захворювань серед молоді та дорослого населення», затвердженої в березні 2021 року. Ми в рік практично около 60 тисяч експертиз по області проводиться, це дуже багато. А процент виявлення небольшой, тому я вам хочу сказати, от ми якраз прийшли для того, щоб навчити розказати, які признаки. Як подивитися по очам, як определити походку. Щодня вулиці Дніпра патрулюють за 200 поліціянтів. Особливо вони пильнують авто та залізничні вокзали, місця масового скупчення людей. Кожен виклик, говорять у відомстві, ймовірна небезпека. Тому тренінги з підвищення кваліфікації для патрульних життєво необхідні. Треба кваліфікувати, оцінити обстановку і, власне, прийняти рішення, як діяти, щоб було це безпечно і для безпосередньо самого патрульного, і для оточуючих. Тому ці знання дійсно вони важливі. До тренінгу долучилися з півсотні патрульних Дніпра. Альона Вєтрова, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».